Вітаю! Сьогодні в нас в гостях Олексій Колеснік. Він лікар-мамолог, онколог, торакальний хірург та онкохірург. Можна і так сказати. Так? 4 спеціалізації в одному. Дивіться, я займаюся насправді лікуванням онкопатології. Це можна сказати так, узагальнюючи всі ці спеціальності. Всі ці лікарі, про яких ви сказали, які спеціальності перерахували, вони теж займаються лікуванням онкопатології. Просто, наприклад, лікар-мамолог, він займається лікуванням доброякісних захворювань молочної залози, грудної залози, а також злоякісними новоутвореннями. Також може бути запальні захворювання грудних залоз. Лікар-онкохірург займається хірургічними втручаннями у пацієнтів, які мають доброякісні чи злоякісні новоутворення в організмі. Торакальний хірург – це лікар, який займається патологією грудної порожнини. Я маю ці всі спеціальності з-за того, що лікування онкологічної хвороби, наприклад, пухлин легені, потребує вміння оперувати в грудній порожнині. Тобто я не займаюся, наприклад, переломами ребер, травматичними якимись ще захворюваннями грудної порожнини. Я зосереджений на лікуванні онкологічної патології. І так сталося, що з роками, починаючи просто з онкології та онкохірургії, таких загальних поняттів, потихеньку я засвоював методи лікування молочної залози, легенів, середостіння. І тому, засвоюючи ці навики, я проходжував певні тренінги і стажування і отримував певні сертифікати, як то сертифікат торакального хірурга, чи онкохірурга, чи онкогінеколога. Але насправді все зводиться до того, що я лікар, який займається лікуванням онкопатології. А лише грудної клітини? Ні, наприклад, Повністю. Да, майже повністю, окрім пухлин голови та шиї. Лейкемія – це теж онкозахворювання. Це теж онкозахворювання, але це гематологія, це інша спеціалізація. Для того, щоб лікувати онкогематологію, потрібно мати певну спеціалізацію з лікування онкогематологічних захворювань. А попередні спеціалізації, про які ми з вами розмовляли, це лікування так званої солідної онкопатології. Солідна – це значить наявність твердої, якщо дословно переводити, пухлини в організмі. Тобто, якщо ми говоримо про злоякісні новоутворення грудної залози, то це наявність утворення щільного в грудній залозі, які називають рак. Да? Тобто, це є ущільнення або новоутворення в цьому органі. Наприклад, злоякісні новоутворення легені. Теж ми маємо у пацієнтів певні солідні пухлини, утворення в легенях. А коли ми говоримо про онкогематологію, то такого утворення в організмі людини немає. Тобто зробити комп'ютерну томографію або позитронну емісійну томографію, зробивши, ми не побачимо солідного новоутворення. Такими захворюваннями я не займаюся. Це є певна окрема спеціалізація, і називається це гематологія. І ці люди якраз займаються лікуванням тих же лімфом, наприклад, ходжкінські, неходжкінські лімфоми, або лейкози. Це все відноситься до гематології. Ви тільки що озвучили аналізи, як це береться проба, я так розумію, я не вимовлю її слова. Тобто, яким чином виявляється, це злоякісна пухлина або це доброякісна? Дивіться, дійсно, я вказав на такі діагностичні тести, як комп'ютерна томографія або позитронно-емісійна комп'ютерна томографія. Це речі, з якими стикається майже кожна людина, якій необхідно діагностувати наявність або відсутність онкологічної патології. Ще раз наголошую, що онкологічна служба і люди-онкологи, онкохірурги, вони займаються як доброякісними новоутвореннями, так і злоякісними. Багато разів вже чули слово «новоутворення». Тобто це те, що в нашому організмі не повинно бути. Коли ми маємо підозру на наявність якогось новоутворення в організмі, то онколог завжди звертається до певних діагностичних тестів, щоб підтвердити або виключити наявність
цієї патології. Починають з найменш інвазивних. Інвазивних – це значить, які вмішуються в організм. І закінчують більш інвазивними. Ну, наприклад, до найменш інвазивних відноситься ультразвукова діагностика. Дуже простий метод, який майже не шкодить нашому організму, його можна виконувати хоч кожного дня. І дозволяє цей метод побачити багато дуже різних новоутворень. Наприклад, ті ж новоутворення грудної залози, або новоутворення м'яких тканин, печінки, нирки, сечового міхура, онкогінекологічні якісь хвороби, багато чого. Далі, наприклад, це може бути, якщо ми йдемо далі по діагностичним тестам, це може бути ендоскопічні методи дослідження, такі як гастроскопія, це може бути колоноскопія, це може бути дослідження сечового міхура, яке називається цистоскопія, або гістероскопія, дослідження порожнини матки. За допомогою цих методів лікарі теж можуть побачити наявність певних новоутворень. До найбільш часто використовуємих належить комп'ютерна томографія, тобто це рентгенологічний метод, який дозволяє отримати рентген організму позрізово. Робиться багато зрізів, найчастіше наразі це зрізи з відстані 1 мм. І отак весь організм нарізається рентгенологічно, і потім лікар може взяти всі ці зображення і проаналізувати, на якому рівні знаходиться новоутворення, або виключити наявність цього новоутворення. Це на сьогоднішній день майже найбільш точний метод, який дозволяє отримати дані щодо наявності або відсутності новоутворення. Позитронно-емісійна комп'ютерна томографія – це більш продвинута комп'ютерна томографія, яка дозволяє вже побачити так звану активність наявного новоутворення. Тобто, коли ми вже знаємо, що в організмі людини, наприклад, є пухлина, і ми хочемо, скажімо так, знати, чи це доброякісна, чи це злоякісна. В цьому випадку ми можемо застосувати цей метод – позитронно-емісійна комп'ютерна томографія. При цьому методу вводиться спеціальна речовина в організм людини, яка найчастіше всього накопичується у злоякісних новоутвореннях. І скануючи організм, ми бачимо активність кількісну кожного новоутворення. Таким чином, дуже часто використовується цей метод, коли людина має, наприклад, лімфоми. Це, наприклад, лімфома Ходжкіна, коли людина має багато збільшених лімфатичних вузлів, і ми хочемо знати, чи відповідає людина на певне лікування чи ні. Таким чином, проводячи ці діагностичні тести, ми можемо спостерігати зменшення або збільшення в разі неефективності лікування цих новоутворень. Те питання, яке ви питаєте, як найбільш точно діагностувати, чи є злоякісною пухлина чи ні, то це, звичайно ж, біопсія. Без біопсії на сьогоднішній день неможливо поставити діагноз злоякісного новоутворення. Я, здається, знаю, це береться клітинка, вирізається у шматочок цієї. Якщо казати точно, то це не клітинка, тому що коли ми кажемо про клітину, то цей метод називається цитологічне дослідження. Цитологія – це наука, яка вивчає саме клітини. Більш точним є гістологія. Гістологія вивчає структуру тканини. Для того, щоб вивчити структуру тканини, лікар має взяти певний зразок цієї тканини. Для цього використовуються або спеціальні види біопсії, наприклад, так звана трепан-біопсія, коли за допомогою спеціального пістолету береться частка новоутворення і відсилається на аналіз в гістологічну лабораторію, де лікар під мікроскопом вивчає структуру саме тканини. Не однієї якоїсь клітинки, а певного масиву клітин, яка називається тканина. Це називається біопсія. Лікар сам бере і сам вивчає, чи це робить орант? Задача лікаря-онкохірурга – взяти біопсію. Потім він відправляє цей зразок в лабораторію, де інший лікар, який називається патоморфолог, вивчає саме структуру цієї тканини. Задіюється дуже багато людей. Наприклад, медсестри допомагають, або лікарі ультрапроменевої діагностики допомагають лікарю-онкохірургу взяти зразок.
Потім лаборанти допомагають лікарю-морфологу зробити препарат. Тобто не просто так цей шматочок тканини попадає лікарю-морфологу, і він його бере зразу під мікроскоп. Так не буває. Для того, щоб зробити гістологічний препарат, лікарю-патоморфологу необхідно витратити певні ресурси і час для того, щоб зробити з цієї кусочку цієї тканини так званий гістологічний блок. Шматочок цієї тканини заключається в парафін, і потім за допомогою спеціальних інструментів нарізаються тоненькі такі слайзи цієї тканини, і вже лікар-патоморфолог вивчає ці зразки під мікроскопом і каже відповідь, чи це тканина злоякісна, чи це доброякісна. Після цього передає вже цю інформацію лікарю-онкохірургу, і далі лікар-онкохірург приймає рішення, що робити з цим пацієнтом надалі. Як визначаються ці стадії? От є там перша стадія раку, друга, третя, їх здається 3, або я можу помилитися. Насправді це дуже важливе питання і важлива інформація. Я думаю, дуже цікаво буде глядачам почути правильну відповідь. Насправді виділяють 5 стадій раку за системою ТНМ. Дуже часто люди вважають, що їх 4, тому що вони не враховують так звану нульову стадію. Нульова стадія – це так звана карцинома інсіту. Це дуже такий складний термін. І чому складний, чому люди не знають про цю стадію? Тому що вона дуже рідка. Якщо казати таким научним язиком, то це злоякісне новоутворення, яке не розповсюджується далі як так звана базальна мембрана. Тобто це нульова стадія, діагностується вона дуже рідко. Стадії 1, 2, 3 і 4 виставляються за системою ТНМ. ТНМ – це такі категорії, які визначають певні характеристики пухлини. Наприклад, категорія Т, а вона відповідає за розмір пухлини і інвазію, тобто проникнення в оточуючі тканини. Категорія Н відповідає за наявність або відсутність метастазів у лімфатичні вузли. І категорія М відповідає за наявність або відсутність віддалених метастазів. Що значить віддалені? Наприклад, пухлина локалізується в грудній залозі, а метастази можуть бути у кістки, у легені, у печінку. Це називається віддалені, тобто не в той орган, де локалізується сама пухлина. Таким чином, коли лікар виставляє діагноз і стадію хвороби, він має відповісти на питання, якого розміру пухлина, чи є наявними метастази в регіонарні лімфатичні вузли, категорія Н, і чи є у пацієнта віддалені метастази, категорія М. Коли лікар збирає всю цю інформацію за допомогою УЗД, комп'ютерної томографії, біопсії, ще багатьох методів дослідження, він може відповісти на питання, яка стадія у пацієнта. Тобто це не дуже просто визначити цю стадію. Але коли ми її визначаємо, навіщо ми її визначаємо? Для того, щоб призначити правильне лікування. Тому що лікування пацієнту з першою стадією, воно буде докорінно відрізнятися від лікування пацієнта з 4-ю стадією. І тому неможливо починати лікування пацієнта, поки ми не дізнаємось і не встановимо коректну стадію хвороби. Торакальний хірург і онкохірург. Тобто торакальний хірург, я так зрозуміла, що це він займається саме операцією на легенях. Тобто В тому числі. Це дуже важка операція, як розумію, бо легені ми не зупиняємо. Насправді зупиняємо. Дивіться, в чому різниця онкохірурга і торакального хірурга? Насправді вона досить умовна, тому що, наприклад, торакальний хірург, він теж умовно можна буде вважатись онкохірургом, тому що він оперує пухлини легень. А онкохірург просто не має сертифіката торакального хірурга, якщо він не має, і тому він не оперує тоді пухлини легень. Коли онкохірург хоче оперувати пухлини легень, то йому необхідно пройти певну спеціалізацію, навчитись це робити і отримати сертифікат торакального хірурга. Коли торакальні хірурги оперують легені, це дійсно складні операції, вони потребують виключення тієї легені, на котрій ми проводимо операцію. Наприклад, якщо ми оперуємо пухлину правої легені,
ми під час операції виключаємо із акту дихання праву легеню. Як це робиться? Це робиться за допомогою спеціальних інструментів, однолегеневої так званої інтубації, і під час такої операції дихає лише одна легеня. Інша легеня, вона знаходиться в спокої, вона не дихає, і це дозволяє торакальному онкохірургу дуже якісно виконувати операцію. Тому що якщо торакальний хірург буде оперувати пухлину на розправлені, на працюючі легені, то якість цієї операції може значно погіршуватись, і травматизація цієї легені також значно буде більше, ніж операція на виключенні легені. Тому виключається легеня. Я не знаю, з чого складається легені, але мені здається, що це дуже тонка плівка. Ну, То будь-який прокол, якесь втручання, це високоточна повинна бути операція. це дійсно високоточна операція. Ну, структуру легені дуже важко описати словами. Це дуже ніжна тканина, я би так сказав. І тому відношення хірургів, які оперують на легенях, воно дійсно до легенів дуже таке тендітне, ніжне і дуже потрібно бережно оперувати легені. Це дійсно так. Скільки лікарів роблять таку операцію в Україні? І я думаю, приблизно до 200. До 200. До 200. І багато лікарень настільки мають таке обладнання. Ну, насправді, 200 на всю Україну – це не така велика цифра. Так, але я думала, що менше. Ми маємо певні конференції, коли ми збираємось разом, і ми досліджуємо новітні тренди в торакальній хірургії, в лікуванні цих пацієнтів. І наразі Асоціація торакальних хірургів України, вона складається приблизно з такої кількості людей, трошечки може більше, може менше рік від року, тому що дехто уходить з цієї спеціальності, дехто приходить, але цифра приблизно така. Щодо устаткування лікарень, які займаються торакальною хірургією, звісно, рівні торакальних операцій, вони різні. І, наприклад, торакальні хірурги, ну, скажімо так, в районних якихось лікарень, вони не в змозі виконувати, наприклад, операції на легенях якихось складних рівнів, і це не потрібно їм робити, тому що таких пацієнтів необхідно відправляти в більш спеціалізовані центри, де хірурги часто стикаються з цією патологією, тому мають кращі результати лікування. Тому є певне розмежування хірургів, які виконують певні рівні операцій торакальних. Тому і устаткування теж залежить саме від цього. Якщо центр виконує, скажімо так, середнього рівня операції, він і устаткування, відповідно, має для таких операцій. Мамолог. Переключаємо. Так, переключаємося. Мамолог. Наскільки я знаю, треба проходити десь кожен рік, обходити обстеження кожній жінці. Але раніше була інформація, що ти сам можеш себе пальпацією провірити вдома. Це правильно? Значить, дивіться, тут одне не протирічить іншому. Кожна жінка має себе обстежувати самостійно, дійсно це так. І я думаю, що більшість жінок так і роблять. І коли вони знаходять якісь проблеми в грудних залозах, вони мають звернутися до мамолога. Мамолог – це лікар, який займається патологією і захворюваннями грудної залози. Кожна жінка для того, щоб виключити злоякісні новоутворення або доброякісні новоутворення, має проходити щорічно так званий скринінг. Скринінг – це просіювання, тобто вибірка з всієї популяції жінок, тих, у котрих є патологія захворювання грудних залоз. Скринінг до 40 років проводиться за допомогою ультразвукового дослідження. Скринінг після 40 років проводиться частіше за допомогою мамографії, яка дуже часто доповнюється ультразвуковим дослідженням. Також можуть використовуватися такий метод, як магнітно-резонансна томографія в тих випадках, коли ми маємо якісь питання або методи мамографії, або ультразвукове дослідження не відповіло нам на всі питання, які пов'язані з патологією грудної залози. Тобто стратегія така: кожна жінка має щороку проходити ультразвукове дослідження до 40 років. Після 40 років щороку проходити мамографію
або ультразвукове дослідження в додаток до мамографії. Також жінки мають якомога частіше, може це раз на тиждень, може раз на місяць, проходити самообстеження. Якщо знаходять якусь патологію, йти до мамолога. Але обов'язково, навіть якщо вони себе не обстежують, щороку звертатись і проходити скринінг. Це дозволяє зменшити смертність від раку молочної залози. У нас зараз є тенденція, я не знаю, я так думаю, започаткувала Анджеліна Джолі, бо її мати хворіла на рак грудей. Ні, у її мати хворіла Яєчник. на рак яєчників. Яєчників. Так. Ну, і в неї чомусь вона вирішила, що в неї можлива така можливість захворіти на рак грудей. Чому вона видалила груди? Значить, дійсно, мати Анджеліна Джолі померла у віці 58 років від раку яєчників. Це дуже важка патологія, її дуже важко діагностувати. Але чому є такий зв'язок між раком яєчників і раком молочної залози? І що необхідно робити, що зробила Анджеліна Джолі? Анджеліна Джолі зробила тестування так званих генів BRCA1 і BRCA2. Це гени, які відповідають за гомологічну репарацію нашої ДНК. Ну, простим язиком кажучи, це гени, які ремонтують нашу ДНК. І при їх мутації підвищується ризик, в тому числі раку молочної залози і раку яєчників. Таким чином, люди, у яких є ця мутація, вони мають високий ризик цих захворювань. Анджеліна Джолі, знаючи про це і зробивши цей тест, знайшла у себе цю мутацію. І тому прийняла рішення зробити видалення грудних залоз, тобто шкіру зберігаючи мастектомію. Вона зберігла собі шкіру, ареолу, і поставила замість грудних залоз імпланти. Те ж саме вона зробила з яєчників. Вона зробила видалення яєчників. В одному з своїх інтерв'ю вона, до речі, сказала: у мене на надгробному камні буде написано все, що завгодно, але не фраза «вона померла від раку яєчників» або раку молочної залози. Тому, дійсно, знаючи наявність мутації генів BRCA1 і BRCA2, можна визначити ризик раку молочної залози та раку яєчників. Тому, якщо людина хоче, скажімо так, дослідити наявність цього ризику у неї, вона має змогу на сьогодні здати такий тест. Він робиться дуже просто. Є тести, які робляться з слини, які робляться по крові. І протягом кількох днів буде доступна інформація щодо наявності або відсутності цієї мутації у жінки. Це стосується лише раку яєчників і раку молочної залози. BRCA1 і 2 саме Ну, є ще аналізи, які можуть виявити інші. Так. Наразі існує дуже широка панель різних генів, які дозволяють побачити наявність ризику того чи іншого онкологічного захворювання. Тут необхідно зробити таку примітку, що наявність певних мутацій не гарантує розвиток конкретної онкопатології. А ми кажемо про ризики. Тобто цей ризик, він дійсно збільшений у тієї людини, у якої є мутація певних генів. І ці гени наразі відомі. І є панелі 30 генів, є панелі більше 100 генів, досліджують сучасні лабораторії і видають цю інформацію. Але ж, наприклад, маючи ризик захворіти на рак шлунку, ми ж не будемо шлунок видаляти, правильно? Але знаючи цю інформацію, людина може більш ретельно проводити скринінгові огляди цього органу. Вона може попередити розвиток онкологічного захворювання. Наприклад, всі ми знаємо, що злоякісні захворювання кишківника розвиваються частіше всього з поліпів. І тому людина, проводячи регулярно колоноскопії, може бачити ці поліпи і проводити їх видалення, таким чином попереджуючи розвиток злоякісних захворювань кишківника. Рак – це, можна сказати, генетичне захворювання. В певному сенсі, але ніхто не застрахований. Ніхто не застрахований. Да, маючи мутації гену і маючи підвищений ризик того чи іншого онкологічного захворювання, це не гарантія того, що воно дійсно станеться, розумієте?
Тому що для реалізації злоякісного новоутворення необхідно, щоб склались цілий пазл факторів. Це може бути і генетична мутація, і це може бути наявність певного мікрооточення пухлини, це може бути слабкість імунної системи, яка дуже часто у нормальному стані організму виловлює, скажімо так, ці злоякісні клітини і вбиває їх. Тобто у кожного здорового чоловіка, жінки, людини утворюються в організмі постійно так звані злоякісні клітини, тобто клітини, які відрізняються від нормальних. І наша імунна система постійно їх впізнає і вбиває. У людей, у яких виникає злоякісна пухлина, просто ламається цей механізм, і ці злоякісні клітини, вони шляхом еволюції мають певні механізми, які захищають їх від імунної системи. І таким чином ця клітина, яка вже має цей захищений механізм, вона продукує собі подобних і виростає в пухлину, яка вже захищена від імунної системи. От, наприклад, сучасна імунотерапія в онкології, так звані інгібітори, чекпоінт-інгібітори, це якраз і основана терапія, це на тому, що сучасні ліки, вони знаходять оці рецептори, які засліплюють імунну систему, вони їх блокують, і наша власна імунна система починає бачити злоякісну пухлину і, звісно, боротися з нею. Так, бо я знаю, що хворіють люди на рак легенів, котрі ні разу в житті не курили, Так, наприклад. Так. Але їх набагато менше, ніж ті, хто курили. Ну, скажу так, відношення 90 до 10. Тобто 90% людей, які мають рак легеня, це курці. Зараз з'явилися ще нові електронні сигарети, вейпи різноманітні, які ще, можливо, не зовсім дослідили їхню шкоду на організм, а може ще уже дослідили. Ну, дивіться, є така дуже цікава історія, коли у 20-му сторіччі люди почали палити. Активна стадія паління розпочалась після Першої світової війни. Чому? Тому що солдатам почали безкоштовно вкладати в їх у цей пакунок цигарки. І коли закінчилась Перша світова війна, більшість солдатів мали вже цю шкідливу звичку і почали її розповсюджувати серед своїх близьких. Також розповсюдженню куріння сприяло винайдення цієї машинки, яка робила цигарки. Потім винайдення фільтру, коли жінки приєдналися до цього. Так ось, до 1954 року паління вважалось зовсім нешкідливим. І один з торакальних хірургів ХХ століття, Еверт Грехем, який, до речі, був одним з тих, хто доказав зв'язок паління і раку легенів, так ось, до того моменту, як він провів ці дослідження, він казав, що паління цигарок не більш шкідливе, ніж носіння панчох. Вони вважали, що це не шкідливо. Дуже багато людей курило. І розповсюджувалася ця звичка, вважалося це модним, корисним і так далі, і так далі. Потім, коли провели дуже багато епідеміологічних досліджень, ці дослідження статистично значуще доказали факт того, що якщо людина палить, у неї підвищуються значно ризики виникнення раку легенів. Так ось у 1954 році сам Еверт Грехем, він опублікував ці дані і доказав, що це дійсно впливає. Він, до речі, дуже багато курив, він оперував цих хворих і теж захворів на рак легенів і помер. А щодо вейпів і електронних цигарок, дійсно, я так не пам'ятаю, але, мабуть, років 7-10, отак от ми бачимо ці вейпи. І зверніть увагу, давайте порівняємо паління і паління електронних цигарок. Паління Перша світова війна і 1954 рік. Тобто пройшло майже 30 років, більше даже. І зараз пройшло 5-10 років. Тобто ми ще не можемо показати про шкоду цих, доказово маючи, про шкоду, доказати шкоду цих методів паління, тому що ще пройшло недостатньо часу. І дослідження епідеміологічні, які тривають наразі, вони просто не мають ще висновків. Але ми знаємо, що
ці речовини, які людина вдихає, палячі айкоси, електронні цигарки, ці девайси виділяють шкідливі речовини, хімічні канцерогени, які людина вдихає. Тобто ми ж знаємо, що хімічні канцерогени точно викликають мутації в організмі, правильно? Тому достатньо нескладно сказати, що якщо ми постійно вживаємо канцерогени, то в кінці кінців це призведе до виникнення тієї чи іншої патології і може злоякісної пухлини. Однак для того, щоб сказати вже напевно, необхідно дочекатися епідеміологічних досліджень. Я як лікар не рекомендую палити вайпи, цигарки, кальяни тощо, тому що це вдихання канцерогенів і це не призведе до покращення вашого здоров'я. Так, і ті, хто вважає, що кальяни не такі шкідливі, як паління цигарок. Насправді це ще шкідливіше. Ну, я десь читав статті, де вказано, що викурювання одного кальяну дорівнюється до викурювання однієї пачки цигарок. Ще одна з причин виникнення раку – це якийсь стрес, гнів. Тобто це як психосоматичні прояви людини в негативному настрої, які потім перевтілюються в пухлини в тілі. Наш організм, він функціонує за допомогою дуже багатьох факторів. В тому числі є така штука, називається нейрогуморальна регуляція функції організму. Наші нейрони, наприклад, головний мозок, гіпоталамус, гіпофіз, вони виділяють певні речовини, гормони. Ці гормони впливають на, наприклад, гонтропін-релізінг гормон, який впливає на виробку естрогену в яєчниках. Такий простий приклад. Я так і зрозуміла лізинг. Це складні речі, я не хочу просто казати складними словами, щоб люди просто зрозуміли, що вплив на головний мозок, вплив на нашу нервову систему, це в будь-якому випадку дасть зміни в регуляції функцій організму шляхом збільшення чи зменшення певних гормонів в організмі, кількості. І тому це, звісно, впливає на функціонування всього організму та конкретно певних органів. І якщо людина буде постійно впливати на функціонування нервової системи шляхом стресу, шляхом депресії або негативних якихось емоцій, це доведено, що це пригнічує секрецію певних гормонів та збільшує секрецію інших гормонів. І це точно впливає на функціонування організму. Тому опосередковано так, дійсно так можна казати, що ці фактори впливають і можуть впливати на розвиток тих чи інших онкологічних хвороб. Тому ситуація з війною в Україні, вона, я думаю, що покаже себе, і ми будемо мати певний сплеск онкопатології, пов'язаний в тому числі зі стресом, який зараз ми всі маємо. Так, я теж так думаю. Але ми робили відео з чорнобильцями, які ще тушили пожежу на атомній станції ще в 86-му році, які ще досі живі. І один з таких пожежних, дуже позитивна людина, Логачов його прізвище, і він сказав, що я така людина позитивна, я на себе нічого не беру, я й не захворів. Тобто, мені здається, що позитивний настрій також може якось і поліпшити і лікування. Я думаю, є в цьому щось, якесь зерно раціональності. Дійсно, я думаю, що люди, які позитивно сприймають це життя і мають такий оптимістичний погляд, я думаю, вони живуть психологічно точно краще, ніж люди, які знаходяться у депресії. Який відсоток людей зараз може вилікуватися від раку? Бо думаю, що він дуже виріс, бо медицина дуже просунулася вперед. Дійсно, онкологія, медицина, онкохірургія, вони дуже виросли за останні 20-25 років. І якщо я пам'ятаю, коли наприкінці 20-го сторіччя ми мали в арсеналі близько 10 хіміопрепаратів і все, то наразі ми маємо такі нові розділи навіть в онкології, як таргетна терапія, як імунотерапія. Звичайно, ми маємо кращі девайси в електрохірургії, такі як ультразвукові скальпелі,
системи Лігашур та інше. Ці всі системи вони дійсно дозволили покращити набагато ефективність лікування онкопатології. Ми повинні пам'ятати, що не тільки від цих новітніх систем залежить ефективність лікування, також вона залежить від стадії хвороби. Тобто, якщо ми починаємо лікувати першу стадію, ми маємо змогу отримати майже 100% вилікування. Особливо, якщо ми кажемо про такі захворювання, як рак молочної залози, як рак кишківника, навіть рак легені, який досить агресивна пухлина, на першій стадії має дуже високі шанси повністю вилікуватись. А якщо ми кажемо про четверту стадію хвороби, коли мова не йде про повне видужання, але мова йде про подовження життя. Тому що насправді, дивіться, люди з цукровим діабетом, вони виліковуються повністю? Ні, вони просто живуть, вживаючи інсулін, правильно? Тобто казати про те, що ми вилікували людину з цукровим діабетом, ми не можемо. Але чогось не пугає нікого, не лякає наявність діагностично цукрового діабету. Всі знають, що вони будуть вживати інсулін і будуть жити довго і щасливо. Правильно? Те ж саме відбувається з, так скажу, занедбаними стадіями злоякісних новоутворень. Люди, у яких діагностується третя або четверта стадія злоякісних пухлин, вони наразі перетворюються на так званих хронічних пацієнтів. І приймаючи певні ліки, ці люди можуть жити досить довго. Це вже вимірюється роками, іноді десятками років. В багатьох країнах практикують лікування марихуаною. В нас, здається, декілька років тому не прийняли закон про легалізацію. Багато ракових людей зібралися з мітингом. Вони казали, що це полегшує їх біль. Як це насправді? Дивіться, коли ми кажемо про лікування злоякісних пухлин, то ми маємо знати, що таке лікування, і який вид лікування, і яка стадія, то, про що ми казали. Наприклад, якщо ми кажемо про радикальне лікування, тобто, щоб вилікувати хворобу, то на це марихуана ніяк не впливає. Тобто, наприклад, діагностувавши першу стадію раку молочної залози, і починаючи курити канабіс, людина ніколи не вилікується. Правильно? Він правильно висловилось. Це полегшення болю. Але в паліативній допомозі, коли людина страждає від відсутності апетиту, від больового синдрому, від якихось емоціональних депресій і так далі, тривоги, то в цьому випадку дійсно за кордоном ми знаємо, що медичний канабіс, він взятий на озброєння паліативної онкології і може бути застосований. Якщо це правильно регулюється законом, законодавством, і якщо це вистроїть цю систему контролю за цим препаратом, то я думаю, нічого поганого в цьому немає. Як ми знаємо, все є яд, все є ліки, залежить від дози. Так ви за чи проти? Я за при певному контролю і правилам використання. На останніх стадіях раку наскільки людина почуває біль? Яка шкала цього болю? І чи завжди при всіх онкологіях це виникає? Больовий синдром відноситься до одних з найбільш так званих лякаючих симптомів. Тобто страшний не сам діагноз онкологічного захворювання, а страшні ті очікування і страждання, які може дати ця хвороба насправді. Чи часто виникає біль у пацієнтів? Не у всіх пацієнтів виникає виражений больовий синдром. Але інколи він може бути. Навіть при одній і тій ж самій локалізації у одних пацієнтів буде больовий синдром, у інших не буде його. Предсказати наявність больового синдрому у кожного конкретного пацієнта неможливо. У когось він буде, а у когось ні. Вимірюється наявність больового синдрому суб'єктивно за відчуттями пацієнта. Для цього використовується, для того, щоб перевести суб'єктивні ці відчуття в якусь об'єктивну шкалу, використовуються певні шкали. Найбільш часто використовується так звана аналогова шкала, візуальна аналогова шкала.
Може, ви бачили колись шкалу з такими смайликами від такого смайлика веселого до смайлика такого засмученого. Да? Так от, від 0 до 10 вимірюється біль, і людина, яка має больовий синдром, лікар у неї запитує, наскільки людина зараз відчуває біль. 0 – немає болю, і 10 – це максимальний біль, яка людина може уявити. І це записується в медичні записи, і, виходячи з цього, призначаються певні знеболюючі препарати, яких наразі дуже багато. Існує стандартна знеболювальна трьохкомпонентна схема лікування болю, і починають лікувати больовий синдром з так званих нестероїдних протизапальних засобів. Ну і теж певні правила, коли починають з таблеток, потім можуть переходити на ін'єкційні препарати, там внутрішньом'язові ін'єкції, внутрішньовенні ін'єкції, потім використовують препарати, які, скажімо так, слабкі опіоїди або наркотичні препарати, і потім в кінці, вже коли всі ці препарати не допомагають, використовують наркотичні анальгетики. Крім того, для лікування больового синдрому можуть використовуватися препарати, ну от ви вже казали про канабіс, да? Препарати протисудомні, препарати, які допомагають лікувати неврогенний біль, заспокійливі та інші препарати. Тобто це така багатокомпонентна схема. Наприклад, больовий синдром може бути у людини пов'язаний з набряком. Коли є набряк навколо якогось нерва, цей нерв защемлюється, виникає больовий синдром. Знявши набряк, наприклад, протизапальними засобами або гормональними препаратами, ми тим самим знімемо больовий синдром. Також нейрохірурги дуже часто займаються знеболінням пацієнта, якщо є, наприклад, метастази у хребець, стабілізуванням цієї системи займаються нейрохірурги і, використовуючи певні хірургічні втручання, вони можуть знімати цей больовий синдром. Тобто не тільки ліки, не тільки знеболювальні препарати і морфін, як дуже часто думають пересічні громадяни, використовуються для зняття больового синдрому. Це дуже серйозна, багатокомпонентна система, і займатися потребує лікар-онколог, клінічний онколог, який залучає для лікування пацієнта всіх можливих спеціалістів і досягає зазвичай успіху. Які міфи найчастіше зустрічаються у вас в практиці? Найбільш поширені, давайте так. Перше, повітря попадає в місце, де є пухлина, і від цього швидко відбувається прогресування захворювання. І люди дуже бояться виконання біопсій, операцій тощо. Вони кажуть, лікар, от ви зробите розріз, а туди потрапить повітря, і чи не спричиниться прогресування хвороби? Це дуже поширений міф, і постійно я його спростовую і розказую про те, що проведено дуже багато досліджень, які довели, що виконання біопсії та різних операцій не призводить до прогресування хвороби. Тому можна спокійно проводити діагностику і не лякатись цих методів. Ще один міф, наприклад, це міфи стосуються застосування нетрадиційних так званих ліків, коли використовують там болголов, перекис водню, настойка Шевченка, якісь гриби, уринотерапію, дуже-дуже багато чого, що, скажімо, може навіть зашкодити людині. Тому, коли не проведено клінічні дослідження і не доведена ефективність тих чи інших препаратів, ми не рекомендуємо їх застосовувати, тому що ми не бачимо системної ефективності цих методів лікування. Таких методів, насправді, міфів дуже багато, тому якщо це буде, наші люди і глядачі скажуть, що їм цікаво, можемо записати цілий випуск, який присвячений міфам в онкології. Так що пишіть ваші коментарі, якщо дійсно це цікаво, запишемо. Тільки що згадала історію, коли якийсь лікар, не пам'ятаю вже в якій країні, може лікувати рак содою з водою. Була така історія, і він це якось там навіть довів. Дивіться,
Як поділяються ступені доказовості в медицині? Перша, найпотужніша, давайте так, найпотужніший доказовий потенціал мають багатоцентрові рандомізовані дослідження, тобто дослідження, які проведені в багатьох клініках в багатьох країнах. Беремо препарат А і препарат Б. Наразі відомо, що препарат Б є найефективнішим в лікуванні того чи іншого захворювання. І компанія фармацевтична, вона розробила препарат А. І в попередніх дослідженнях там, на клітинах, на тваринах вона показала, що дійсно цей препарат краще, ніж препарат Б. І ось є кілька фаз клінічних випробувань. Нульова фаза, перша, друга, третя і четверта фаза. Нульова фаза – це фаза доклінічних випробувань, коли препарат апробується на клітинах або тваринах. Він доказав свою ефективність і переходимо до першої фази використання препарату на добровольцях. Коли, наприклад, людина має занедбану стадію онкологічної хвороби, вона використала всі можливі методи лікування, ніщо їй вже не допомагає, їй нема чого втрачати, і вона погоджується на лікування препаратом, який за попередніми даними може їй допомогти. І дійсно буває таке, що нові препарати допомагають цим людям, яким вже нема чого втрачати, і вони погоджуються на нульову фазу клінічних досліджень. На цій фазі досліджується ефективність препарату у людей, дозування цього препарату, тобто доза може бути 5 мг, 10 мг, 15, 20 мг. І доводять, яка доза є найбільш ефективною і найменш токсичною. Потім переходять до другої, третьої фази, де беруть популяцію людей, яких мають цю хворобу, і ділять їх. Одним дається препарат Б, який доказав свою вже ефективність, а другим дається препарат Б, наприклад, в комбінації з препаратом А. Тобто не можна людей, згідно з сучасних етичних міркувань, лишати без ефективного лікування. І тому спочатку дається це ефективне лікування разом з новим препаратом. І, наприклад, якщо ця комбінація показує вищу ефективність, ніж сам препарат стандартної, так званої найкращої терапії, потім вже цей препарат може відокремлюватись в наступних дослідженнях і казати, що навіть в самостійному використанні він буде кращий, ніж препарат Б. І таким чином, проходячи дуже важкий і довгий шлях, препарати потрапляють в наші аптеки. В своєму житті був на дуже багатьох конференціях. І повірте, на конференціях виступають доповідачі, які розказують не тільки про позитивні знахідки і дослідження, вони також доповідають про дослідження, які не мали ефективності. І препарати, які, на жаль, не показали своєї ефективності. Ми маємо як позитивні результати, так і негативні. Ми це все обговорюємо, щоб знати, який препарат працює, а який не працює. Проходжується цей дуже довгий шлях до того, щоб потрапити на полиці наших аптек і щоб потрапити до пацієнта, препарат все це проходить. І якщо ми покажемо про нетрадиційну якусь медицину і лікування там, перекусом водня, і що це одна людина довела це, ну, уявіть, навіть якщо ми з вами логічно просто поміркуємо рівень науковості, да, коли одна людина сказала, чи коли це сказали дуже багато кількість лікарів в різних країнах, в різних госпіталях. Ступінь доказовості в цьому випадку буде набагато вище, і тому саме ці ліки, які пройшли весь цей шлях, вони потрапляють в сучасні рекомендації з лікування різних хвороб, в тому числі онкологічних, і потрапляють до лікування наших пацієнтів. Ну, мені здається, це проблема ще недовіри. Тобто до лікарів і особливо до фармацевтики. Тому що фармацевтика – це є бізнес. Ну, тобто вони заробляють на цьому гроші, тобто розробляючи препарати. Так. І дуже часто буває таке, що один і той же препарат, просто маскуючи новою назвою, може коштувати там на 100 гривень, ну, так, припустимо, дорожче, ніж там той же цитрамон дарниця, так? А там
цитра, якийсь там буде цитраморфон. Але він буде коштувати на 100 гривень дорожче. Можливо, це від цього, це гонитва препаратів і тому подібного. Можливо, до цього це призводить, що люди з недовірою ставляться. Ну, я дуже багато, повертаючись до міфів, дуже багато разів чув, що, наприклад, фармацевтичним компаніям невигідно дати людям ліки від раку, тому що вони втратять цей дохід, який вони отримують за рахунок всіх цих коштовних препаратів, які вони продають. Ну, у мене тоді виникають ряд питань. Перше з них – навіщо вони постійно розроблюють нові препарати для лікування онкології, якщо в них вже є портфель, і вони могли б цей портфель продавати ще багато тисяч років? Навіщо вони розробляють нові препарати? Так. Незрозуміло, да? Друге, навіщо вони витрачають гроші на дослідження? Мільярди доларів і євро витрачаються на дослідження. Причому, як я вже сказав, дуже багато цих досліджень є неефективними. Тобто вони досліджують препарат, а потім пройшло там 5-10 років цих досліджень, витратили вони дуже багато грошей, і при кінці вони бачать, що в трубу неефективно. Вони викидають цю молекулу і кажуть, неефективно, і починають досліджувати нову. Люди не знають про це, а про це необхідно говорити. І люди повинні знати, що фармацевтичні компанії постійно вдосконалюють свої препарати. Навіщо, якщо у них вже є якийсь там певний перелік, і вони могли б їх продавати і все. Тобто це міф. І, ну, наприклад, є таке захворювання меланома. Це дуже високозлоякісна пухлина шкіри, яка характеризується дуже швидким прогресуванням, виникненням метастазів. І якщо раніше люди з метастазами меланоми жили приблизно 3 місяці і гинули, і хіміотерапія у них, хіміотерапія, такий препарат є декарбазин, наприклад. Лікування цим препаратом подовжувало виживання на кілька місяців, і все одно гинули. Починаючи з 2011 року, коли фармацевтичні компанії знайшли оці інгібітори чекпоінт, імунотерапію, виживаність цих пацієнтів збільшилась до 5 років і більше. Ну, фармацевтичні компанії ж могли цей декарбазин продавати і надалі. Ну, вмирали пацієнти. Ну, інші купували цей декарбазин. Ну, вони розробили нові препарати, які дозволили подовжити життя цих пацієнтів. Тому мені здається, що необхідно людям розповідати про ці нові препарати, про те, що відбувається на фармацевтичному ринку, і скільки зусиль прикладають фармацевтичні гіганти для того, щоб все ж таки знайти щось нове і покращити виживаність, результати лікування онкологічних, в тому числі, пацієнтів, витрачаючи колосальні гроші на дослідження. Рак – це хвороба багатих людей? Чи якщо бідний захворів? Ну, я розумію, так, але у багатих є можливість купувати дорогі препарати, обслуговуватися в гарних лікарнях. А у бідних людей, що вони весь час збирають гроші, щоб кудись поїхати, щоб там пройти якесь лікування десь за кордоном. Дійсно, ефективність лікування онкологічних захворювань залежить від забезпечення системи охорони здоров'я певними інструментами. Наприклад, лінійні опромінювачі, імунотерапія, таргетні препарати. Якщо все це є у людей в країні, це дозволяє збільшити ефективність лікування і виживаність пацієнтів. Ефективність лікування в економічно розвинених країнах дійсно вища, ніж ефективність лікування в економічно менш розвинених країнах. Це відомий факт. Але який є вихід з цієї ситуації? Наприклад, для нашої країни я бачу вихід з цієї ситуації в клінічних дослідженнях. Ті клінічні дослідження, про які я розповідав, вони проходять в усіх країнах, в тому числі і в Україні у нас. І залучення пацієнтів в ці клінічні дослідження дозволяє зберегти цим людям
купу грошей. І нашій державі теж дозволяє зберегти гроші на лікування цих пацієнтів, тому що фармацевтичні компанії, які проводять ці клінічні дослідження, вони зобов'язані, згідно законодавства, забезпечити цих пацієнтів безкоштовним лікуванням. Тому це один з дуже класних варіантів, коли люди можуть безкоштовно проходити дуже високовартісне лікування майбутнього, я б так сказав. Дуже дякую за відповідь. Що, перейдемо до освіти. Давайте. Ти йдеш в медичний університет, ти вивчаєш загалом все, так? Так. Будь-який лікар, який закінчив медичний університет, він проходить базову підготовку. І починаючи з першого курсу, він проходить анатомію, гістологію, фізіологію, патофізіологію, патанатомію. Потім, починаючи там, з 3-4 курсу, більш вузькі спеціальності, такі як терапія, хірургія, онкологія, нейрохірургія, ендокринологія, дуже-дуже багато інших дисциплін. Закінчуючи 6 років навчання, людина отримує знання основні з медицини. Потім, після 6 років навчання, лікар іде в спеціалізацію, він спеціалізується. І наразі в Україні лікар може спеціалізуватись в хірургію, в терапію, або ще декілька, скажімо так, інших спеціальностей, і отримає після цього класифікацію спеціаліста. Наприклад, хірург або терапевт. Це називається інтернатура. Тобто 6 років основного навчання, потім, в залежності від обраної спеціальності, це може бути або рік-півтора терапевтична спеціальність, або 3 роки хірургічна спеціальність, тобто вже 9 років, да? Наприклад, якщо ми вчимося на хірурга. Після 6 років лише тоді ти обираєш? Да. Тільки після? Після 6. Закінчивши спеціалізацію, наприклад, по хірургії, тобто 9 років навчання, людина, наприклад, вирішує, я хочу бути онкохірургом. Після цього вона проходить ще додаткову спеціалізацію з онкохірургії. Тобто, маючи базову спеціалізацію з хірургії, вона проходить ще додаткову спеціалізацію, наприклад, з онкохірургії. Це може бути, наприклад, 6-місячний курс. І після того вона отримає ще сертифікат онкохірурга. Після того хірург може ще спеціалізуватись, отримуючи сертифікат судинного хірурга. Додатково, якщо вона засвоює навички судинних хірургів і працюючи з судинами, хірург може стати ще судинним хірургом, або торакальним хірургом. А як ви вирішили? От ви то точно знали, от ви вчились і потім раз я хочу бути саме хірургом, ми пішли в хірургію спочатку. І потім ви пішли, і так, я хочу бути тільки онкохірургом. Як це визначити? Коли я закінчував після 3-го курсу, і мені була я вже думав над тим, ким я хочу бути. І я розумів, що я піду або, маю шанс піти або в терапію, або в хірургію. Оскільки у нас вже були цикли з терапії, цикли з хірургії, мені було цікаво те, що роблять хірурги. Це важко пояснити. Це, мабуть, на рівні інтуїції якось працює. Тобі або нравиться це, або ні. Ви ж точно знаєте, там, коли приходите в магазин, що вам там нравиться ця кофточка, а ця не нравиться. І десь так. Я просто знаю по своєму прикладу, так, я точно знала, що в 9 класі, куди я піду навчатись. Але багато моїх однокласників, вони поняття не мали, що вони хочуть робити в цьому житті. І комусь сказала мама, казала, будеш бухгалтером, будуть гроші считати, і в тебе будуть гроші. Комусь сказали, там, у нас сімейне покоління лікарів, зазвичай так, династія так робить. Так, всі лікарі, і ти будеш лікарем. Дивіться, насправді це дуже вже філософське питання, тому що це питання щастя. І людина, вона щаслива, коли вона реалізована в цьому житті. Це поняття ікігай японського. Тобто, коли людина знаходить своє призвання. Дуже багато людей, як ви вірно сказали, вони не знаходять своє призвання в житті, вони нещасливі. Коли людина знаходить те, для чого вона була народжена, в чому вона
має кайф, виконуючи ту чи іншу роботу, це дорого варто, я б так сказав. А мені повезло, я знайшов те, від чого я отримую задоволення, коли я допомагаю людям, коли я оперую, це моє. І так сталося, що я це вже зрозумів на початку 4-го курсу. Я почав ходити в операційну, ходити на чергування, і коли я вже рік проходив в ургентну лікарню, на кожне чергування, я зрозумів, що я хочу якихось більш складних операцій, ніж там апендектомія, холецистектомія. Це теж складні речі, і вони потребують дуже високої кваліфікації і навичків. Але я зрозумів, що мені хочеться кудись далі. Мені підказали, що може такі от більш складні речі, вони виконуються саме в онкохірургії. Тому що онкохірургія – це хірургія, яка передбачає вміння працювати з судинами, працювати з великою кількістю органів і систем. І дійсно, коли я пішов в онкохірургію, я дійсно побачив, що так і є. Це дуже складні, великі операції. І мені це сподобалось, це моє. Мені подобаються складнощі, вирішувати складні питання і робити складні операції. А скільки триває операція ваша? Пустимо на легенях. Це залежить від того, який пацієнт. Це залежить від навичок хірурга, тому що одна і та ж операція в різних руках може виконуватись від 3 годин до 8 годин, 9 годин. Є таке поняття в хірургії – кривова навчання. Коли хірург починає навчатись, та ж операція, яку він буде виконувати за 2 години в кінці своєї кривої навчання, на початку він буде виконувати за 6 годин. Зараз мені вже легше виконувати більшість операцій, тому що вже є стаж роботи більше 20 років. І я вже пройшов цю криву навчання, початок, коли ти починаєш і тобі важко. Зараз, звісно, більшість хірургічних втручань виконуються швидко і якісно. Але так не завжди було. Всі з чогось починають. І тут просто важливо розуміти, що дуже класно, коли є наставник, коли є школа, можна навчитись, тобі підкажуть і дадуть якісь початкові знання. В Україні рівень навчання для лікарів, він нормальний, чи може вищий, чи може нижчий, ніж за кордоном? Ви знаєте, це дуже важке питання. Чому? Тому що, по-перше, я не мав змоги навчатись, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Ви закінчували курси, я бачила. Да, Ви кожен рік кудись їхали. Я пройшов дуже багато стажувань в різних країнах, і я бачу, як працюють хірурги за кордоном, і бачу, як працюють хірурги у нас. Скажу так, що коли вже пройден шлях навчання, то хірурги починають вдосконалюватись постійно. Тобто немає такого, що хірург закінчує навчання, проходить інтернатуру і на цьому все зупиняється. Тут тільки все починається, я вам скажу. І дуже важливо, щоб людина постійно розвивалась, постійно їздила, постійно чомусь навчалась. І у наших лікарів є наразі точно такі ж можливості, як у хірургів за кордоном. Вони мають дуже чудові наразі можливості навчатися у найкращих хірургів світу. Коли вони будуть відвідувати майстер-класи, кадавер-курси, конференції, вони мають змогу стати в один ряд з найкращими хірургами світу. І я вважаю, що наразі ця можливість у лікарів в Україні існує. Так, це дуже високовартісна штуковина, і курси всі ці, вони коштують велику кількість грошей, і тому мені здається, що необхідно працювати над тим, щоб наші молоді спеціалісти мали змогу їздити і навчатись по всьому світу. Тому що це єдиний шлях стати дуже класним спеціалістом. Навчаючись тільки в одному місці, яке б воно не було якісне,
людина втратить вже через кілька років і відстане від своїх колег у світі. Тому що світ медицини дуже швидко рухається, розвиваються технології. Наприклад, хірургія – це 4К, 3D-технології, роботохірургія. І це відбувається постійно. Якщо хірург перестає навчатись, він зупиниться. Як казав Льюіс Керрол, для того, щоб рухатись вперед, необхідно дуже швидко бігти. Яка мотивація у нас ставати лікарем для молоді? Мотивація – допомагати людям. І? Ну, я думаю, грошова мотивація теж є. Ну, дивіться, зараз є можливість чесно заробляти гроші. Якщо ти працюєш в приватній клініці, ти отримуєш офіційну зарплатню за ту роботу, яку ти виконав. Тому я думаю, що ми наразі рухаємось якраз в правильну сторону, коли і працює Національна служба охорони здоров'я, вона теж, я дивлюсь, намагається зробити систему, коли людина буде отримувати зарплатню в залежності від того, що вона робить. Коли ми кажемо про фінансову мотивацію лікарів, ми повинні розуміти, що необхідно рухатись до того, щоб навіть в державних клініках лікарі отримували, медичні сестри, скажімо так, весь персонал отримували гідну зарплатню і не заглядав у кармани пацієнтів. Це необхідно зробити. І саме тоді медицина стане якісною, і медичні працівники, які зараз працюють, я знаю, у нас найкращі лікарі, тому що маючи ту фінансову мотивацію, яку вони мають, вони виконують величезну роботу, і я пишаюся своїми колегами, ті, які залишилися і працюють в Україні, і допомагають нашим пацієнтам навіть в такі важкі часи. Я думаю, все у нас буде гаразд, і ми прийдемо до того, що оплата праці буде достойною. Та, і це буде і логічно, і правильно, тому що це дуже важлива професія. Ну, без цього неможливо навчатись, розумієте? Я вже казав про це, що якщо лікар не отримує достатньо фінансової винагороди за свою роботу, він не зможе навчатись. А він не зможе навіть робити. Якщо ти думаєш купити картошку чи купити пакетик мівіни, то про яку роботу ти будеш думати? Ну, це вже, якби я вже не кажу про базові речі, базові потреби, коли людина має бути впевнена, що у неї буде забезпечена сім'я, родина, там, харчами елементарними, одягом, місцем мешкання. І тільки після того вже вона може думати про підвищення своїх навичок, щоб бути кращим спеціалістом. Вона може витрачати гроші і час на своє вдосконалення. Це важливо дуже. На це необхідно витрачати державі фінанси. Ви кажете, що ви дуже любите свою професію. Це видно вам. Але у вас кожен день ви зустрічаєтесь з пацієнтами і ви кажете їм не зовсім дуже приємні речі. Так. Це дуже психологічно, мені здається, важко. Я б не могла б так робити. Це важко. Як ви справляєтесь психологічно? Ну, дивіться, у мене є не тільки пацієнти, які важкі і яким необхідно постійно говорити важкі речі, але є пацієнти, яким я колись казав ці важкі речі, які наразі одужали. І коли вони приходять до мене на контроль, на спостереження, вони дають тобі ту мотивацію і енергію, яка дозволяє тобі робити більш складні речі і, як ви кажете, казати складні речі наступним пацієнтам. Тобто це таке коло енергії, яке постійно тебе наповнює, ти віддаєш енергію, тобі наповнює, ти віддаєш, і отак це працює. Це дуже заряджає, коли ти бачиш ефективність своєї роботи. І це дуже надихає працювати далі. Ви можете привести приклад такої надихаючої історії з вашої практики? Їх дуже багато. Ви можете побачити і на YouTube клініці, і у моєму блозі, в Інстаграмі, YouTube. Я постійно ділюсь такими історіями. Одна з історій таких, що згадується швидко, це коли у людини діагностують пухлину в легені, велику досить по розмірах, і ми її оперуємо, і вже через буквально
декілька годин після операції вона вже не відчуває болю, не відчуває тієї задишки, самостійно рухається і почуває себе набагато краще. Або історія, коли у людини, у жінки виявляється величезна пухлина в черевній порожнині, яка викликає цілу низку симптомів, часті сечовипускання, біль в черевній порожнині, набряки кінцівок та інше. І при видаленні цієї патології пухлини ендоскопічним методом з допомогою лапароскопії людина вже наступного дня прогулюється в коридорі, ходить в кафе за круасаном і просить, щоб скоріше її виписали додому на роботу. Такі надихаючі історії, їх багато. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дякую. Сподіваємося, що ми ще не одне запишемо з вами. Запишемо.